У березні ми розповідали про щорічний благодійний концерт на підтримку онкохворих дітей «Жити завтра». Тоді кращі співаки та актори міста записали кавер-версію відомої пісні Майкла Джексона, що присвячувалася дітям Африки. Ми її переписали, додали свій текст, і кращі вокалісти нашого міста спіли її в підтримку наших дітей з нашою проблемою. До запису долучилися більше 30 людей. Їхня робота не залишилася непоміченою. Ми создали вот такую песню, которая не может не трогать сердце любого слушателя или зрителя. Ведь тебе дано ждать, тебе дано любить, и ты, и я, мы будем вместе завтра жить. Тепер у волонтерів народилася нова, більш масштабна ідея. Її знову підтримали небайдужі люди. 30 сентября в православний замечательный праздник, в День веры, надежды, любви и матери их Софии, сделать такой танцевальный флешмоб. Флешмоб відбудеться 30 вересня о 15 годині біля центральної каруселі. В основу дійства покладуть вищезгадану пісню, а через те, що вона не надто танцювальна, флешмоб буде незвичний. Ми дуже багато разів зустрічалися і думали, що зробити. Потім я пропонував зробити мюзикл. Танцювальний мюзикл, невеличка така мініатюрка, яка розкриє проблему. Секретів організатори не розкривають. Стверджують, буде цікаво. Планується задействовать дуже багато творчих людей в цьому проекте. Это будут и байкеры, и скейтеры, и паркуристы, которые исполняют сложные прыжки. Ну, естественно, танцоры. Да, ну и вокалисты, естественно. Да, вокалисты. Перша репетиція відбулася у неділю. Прийшли 80 людей. Загалом планують долучити 150, але й цього мало. Тому організатори звертаються до усіх небайдужих городян по підтримку. Хто бажає, хто обладає навиками хореографії, і навіть хто ніколи в житті не займався цим, ми приглашаємо абсолютно всіх бажаючих різного віку прийти до нас на репетиції і спробувати поучаствувати в цьому проєкті. Тож приходьте і долучайтеся. Репетиція відбудеться 20 вересня о 19:00 у ДК «Металургів». Дар'я Коляда, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.